1 200 000 000 для України. Європарламент сьогодні розгляне виділення нової допомоги. Німеччина стоїть пліч-о-пліч на боці України. Канцлер Шольц поговорив з Зеленським, завтра говоритиме з Путіним. Небо відкрите. Столичні аеропорти повідомили про штатну роботу за розкладом. Про важливі новини понеділку розкажемо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Німеччина стоїть пліч-о-пліч на боці України. Таким став головний посил звернення німецького канцлера Олафа Шольца до журналістів на спільному брифінгу з Володимиром Зеленським після завершення переговорів під час першого офіційного візиту канцлера в Україну. Німецький лідер наголосив, що його країна підтримувала Україну як ніхто інший, повідомив про черговий кредит Києву на 150 мільйонів євро. Ну, а що ж до потенційної загрози з боку Росії, Шольц підкреслив такі тези: Москва не має причин для нарощування військового потенціалу на кордонах з Україною. Німеччина шукатиме дипломатичного рішення в нормандському форматі, але й додав, що подальша агресія Росії проти України спричинить серйозні політичні, економічні та геостратегічні наслідки для РФ. Німеччина підтримує Україну багато років словом і ділом. Жодна країна в світі не підтримувала Україну за останні 8 років так сильно фінансово. І таким чином ми зробили українську економіку більш незалежною від іноземного впливу. І я можу вас запевнити, що ми будемо продовжувати цю підтримку. Безпека України – це безпека Європи. Переконую, що і тільки спільними зусиллями ми зможемо знайти шляхи, як захистити наш спільний дім. Завтра федеральний канцлер буде в Москві. У розмові в Кремлі пан Шольц представлятиме німецьку позицію, але й об'єднану позицію усієї трансатлантичної спільноти, пріоритетом для якої є незалежність, суверенітет, територіальна цілісність України. Конфіскувати активи російських олігархів у Німеччині запропонував тамтешній парламентарій. За словами заступника голови фракції Вільної демократичної партії Олександра Ламсдорфа, багато олігархів СРФ мають вклади в німецьких банках та нерухомість у Берліні. Відповідне рішення можуть ухвалити, якщо Росія вирішить здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Також політик пропонує заморозити рахунки російських можновладців, а їхнє пересування Європою обмежити. Британський міністр оборони скасував відпустку через погіршення ситуації на українському кордоні. Бен Волес наполягає, що час для деескалації ще є, але загроза вторгнення негайна. Захід прогнозує, що напад Росії відбудеться вже цієї середи. І з подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Не час відпочивати, вирішив британський міністр оборони Бену Волесу. Довелося скасувати канікули за кордоном через нові повідомлення про нарощення російських сил на кордоні з Україною. Лише минулого тижня і міністр оборони, і головна дипломатка Британії відвідували Москву. Там їх обох запевняли, що нападу не планують. Але Лондон дивиться не на слова, а на дії. Розташування російських сил, яке ми бачимо, понад 100 тисяч, як у Білорусі, так і в Україні, очевидно, дає можливість у будь-який момент здійснити цілу низку дій, зокрема вторгнення в сусідню країну. Головним чином завдяки рівню готовності цих сил. Ми в НАТО дуже чітко дали зрозуміти, що вторгнення матиме трагічні наслідки. В інтерв'ю Sunday Times міністр порівняв нинішню ситуацію з початком Другої світової війни. Мовляв, жодні дипломатичні зусилля та поступки Адольфу Гітлеру не зупинили його перед розв'язанням війни. І так само російський президент може віддати наказ про напад попри всі зусилля Заходу. Створені всі умови для того, щоб Росія могла розпочати атаку на Україну без попередження. Але це не означає, що напад точно станеться, як казав прем'єр-міністр. Нині той критичний момент, коли військова загроза неминуча, але залишається гостра потреба для дипломатії. І є шляхи, за допомогою яких можна досягти деескалації та уникнути цього всього. У разі подальшої військової агресії проти України на Росію чекають колективні санкції та масштабні негативні наслідки для економіки. Про це попередили міністри фінансів країн Великої Сімки. У G7 обіцяють діяти швидко, скоординовано та рішуче.
Не часто G7 робить заяви щодо поточних дипломатичних питань. Зараз це потрібно. Ми запевнили Україну, що й надалі підтримуватимемо її економічний розвиток і будемо стежити за її фінансовою стабільністю. Росія має знати, що у відповідь на порушення міжнародного права чи кордонів України буде швидка спільна реакція. Посилено займатиметься українським питанням цього тижня британський прем'єр Борис Джонсон поїде до країн Північної Європи та Балтії, щоб зміцнити та розширити Західний альянс. І разом закликати Росію відступити від прірви і піти на деескалацію. Також Джонсон повідомив, що із союзниками готує подальшу допомогу Києву і невдовзі повідомить подробиці. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Європарламент сьогодні збереться, аби ухвалити надання Україні макрофінансової допомоги на тлі загрози вторгнення РФ. Засідання, на порядку денного якого лише українське питання, має розпочатися о 19-й годині за київським часом. Результат голосування обіцяють оприлюднити вже завтра. У разі ухвалення Україна отримає від ЄС 1,2 мільярда євро. Кошти мають надійти двома траншами по 600 мільйонів євро кожен. Передання грошей вже затвердила Рада ЄС. Курс до ЄС та НАТО є безумовним пріоритетом України. Про це заявив прес-секретар президента Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров. Так, Банкова відреагувала на заяву посла України у Великій Британії Вадима Пристайка. Той в інтерв'ю BBC повідомив, що Київ начебто готовий розглянути відмову від членства в НАТО, аби запобігти широкомасштабній війні з РФ. Речник МЗС України Олег Ніколенко слова посла Пристайка назвав вирваними з контексту та нагадав, що курс до безпекового альянсу закріплено у Конституції України. Жодні зміни до Конституції України в частині щодо курсу на приєднання до НАТО наразі не обговорюється, заявив у день на брифінгу голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І назвав слова посла Пристайка дискомунікацією, запевнивши, що той є, цитую, фаховим дипломатом і відданим прихильником інтеграції України до НАТО. Ну, а на засіданні Погоджувальної ради сьогодні обговорили питання безпеки. Уже завтра нардепи планують звернутися до міжнародних партнерів у зв'язку з можливістю ескалації з боку Росії. Ну, а які ще документи хочуть ухвалити і чому закликають створити антикризовий штаб, дивіться далі. Після двох тижнів карантину нардепи повертаються до роботи у пленарному режимі. Закликають усіх зберігати спокій і запевняють, за потреби працюватимуть і цілодобово. Зовсім не лякає 100 тисяч російських військ. 400 тисяч українців тримали зброю в руках і вміють захищати свою країну. Ми всі спокійно повинні працювати і продовжувати працювати. Точно не очікують від нас наразі того, що ми будемо в залі офіційних делегацій перебувати в Борисполі, да, і там чекати вильоту, а очікують, що ми будемо працювати над питаннями, які зараз турбують всіх. А турбують передусім питання безпеки. Нардепи пропонують створити антикризовий штаб або тимчасову спеціальну комісію для оперативної розробки законопроєктів. За участю виконавчої влади, за участю силового блоку і кожний день, щодня приймати, обговорювати і приймати рішення, які необхідні, і виходити кожний день з цієї комунікації. Щойно такий документ буде зареєстрований у парламенті, спікер обіцяє поставити його на порядок денний. Завтра ж у планах депутатів виділити майже 17 мільярдів на гарантії авіаперельотів, а в опозиції вимагають ще й збільшити фінансування армії. 50 мільярдів Збройним силам України на резерви, на збільшення комплектації, на збільшення грошового забезпечення, дозу і суб'єкти місцевого самоврядування для фінансування територіальної оборони, поставити це першими пунктами порядку денного. Ми досі не побачили конкретних пропозицій збільшення фінансування на обороноздатність нашої країни. Це збільшення заробітних плат військових уже в цьому році, виділення 2,7 мільярдів гривень на розгортання та розміщення сил територіальної оборони. А ще Верховна Рада завтра планує звернутися до міжнародних організацій, урядів та парламентів інших держав у зв'язку з ситуацією на кордонах України. Ця заява, яка викладена в постанові, вона носить більш такий жорсткий характер. Вона носить вимогу до парламентів, урядів зробити, а докласти всіх зусиль, які є необхідні для того, щоб
деескалувати ту ситуацію, яка склалася на кордонах України. Нардепи також вимагатимуть від країн гарантів виконання Будапештського меморандуму і мають намір дати оцінку мінським домовленостям. Обидва документи повинна напрацювати робоча група. У п'ятницю чекають під куполом зі звітом прем'єра, міністрів оборони та фінансів. Анна Каменєва, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». У ці хвилини триває закрита нарада під головуванням секретаря РНБО. Головна тема – поточна безпекова ситуація в Україні. На зустріч запросили лише тих, хто має допуск до державної таємниці. Це керівництво парламенту, по одному представнику від депутатських фракцій та груп, голів трьох профільних комітетів, а також прем'єра, урядовців із силового та економічного блоків та представників Збройних сил та розвідки. Розміщення десятків тисяч російських військовиків у Білорусі – це лише справа Путіна та Лукашенка. Таке самопроголошений білоруський президент Лукашенко заявив у розмові з українським політиком Олександром Морозом. За словами Лукашенка, він найближчим часом зустрінеться з очільником Кремля та узгодить, коли саме війська РФ залишать Білорусь. Наразі Збройні сили Росії на навчаннях зосереджені на посиленні білоруського кордону, відпрацьовують завдання з пошуку, блокування та знищення незаконних збройних формувань. Проводити спільні навчання, запевняє Лукашенко, його особиста ідея, аби стримати утікачів з Білорусі, потік нелегалів та зброї. Жодних ризиків і загроз з білоруської сторони для України немає. Про це під час телефонної розмови з міністром оборони України Олексієм Резніковим заявив глава Міноборони Білорусі Віктор Хрєнін. Як повідомляє Міноборони України, очільники оборонних відомств домовилися про продовження контактів для розвитку відносин в оборонній сфері на кшталт добросусідства. Це цитата. Нагадаю, 10 лютого на території Білорусі стартували спільні російсько-білоруські навчання «Союз на рішучість-2022». Вони відбуваються, зокрема, поблизу українських кордонів. НАТО назвало перекидання військ РФ у Білорусь найбільшим від часів Холодної війни. Масштабні російсько-білоруські навчання можуть бути частиною плану вторгнення в Україну, побоюються наші західні союзники. А от як бачать проблему українці, які живуть на білоруському рубежі? Наші кореспонденти з Рівненщини вирушили у прикордонні райони, аби дізнатися, як почуваються люди в умовах тривожних заяв та військових маневрів, а ще перевірили, чи надійно охороняють кордон. Там, о, я живу в тому кінці, то що кілометр дай Білорусі є. Кордон. Пані Віра живе біля самісінького білоруського кордону. По той бік у неї донька та внуки. У те, що сусіди можуть напасти, жінка не вірить. Ніщо в нас тут, ніхто не стріляє, ніхто ніщо. Мирно живемо, спокійно. До військових маневрів у Білорусі люди у прикордонних селах звикли. Гуркотіло там і торік на початку осені. Брязкають зброєю й нині. Живемо так, як і жили. Нічого нового. Кордон закритий. Люди, можна сказати, що вже звиклися, попривикали до такої ситуації. Ну, як дивишся телевізор, трохи страшно. Паніки через тривожні заяви в городищі, де з півтисячі жителів немає. Село живе своїми клопотами. Люди готуються до весняно-польових робіт. Раніше Лукашенко казав, я на Україну на комбайнах буду їхати, а зараз угрожає на танках. У тому, що батька піде війною, селяни сумніваються. Проте про всяк випадок поглядають у бік кордону, чи надійно він охороняється. За добу проходимо приблизно до 10-12 кілометрів. Дивимося, спостерігаємо за ділянкою кордону, способом моніторимо кордон. На рубежі все у штатному режимі. Кордон уздовж стіни з колючого дроту постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди. Не спостерігається ні військової техніки, ні посилених нарядів якихось. Чисельність нарядів та сама по суміжній стороні. На те, що не можуть розглядати із землі, дивляться з неба. Нікого не видно, ні диверсантів, ні військової техніки. Та попри це, прикордонники у повній бойовій готовності залучили додаткові наряди. Якщо буде якась зовнішня агресія, то основне завдання прикордонників – це стримати цю агресію, стримати будь-які провокаційні дії, можливо, ворога до підтягнення основних сил армії. Рівненщина має понад 200 кілометрів спільного рубежу з Білоруссю. Переважно це ліси й болота. Єдина міжнародна траса веде до пункту пропуску Городище. Він уже майже 2 роки як зачинений через карантин. Проте до нього нині посилена увага.
Звідси до білоруського Лунінця якихось 30 кілометрів. І саме там раніше фіксували концентрацію військової техніки. Ми розуміємо, що якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей техніки по лісисто-болотістій місцевості не сильно пройдуть, тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Та попри те, що прикордонники в повній готовності, селяни кажуть, якщо ворог все ж наважиться перетнути межу, місцеві обіцяють їм влаштувати зустріч. Нехай дають зброю, де будемо стояти. Ну і що? А що ж робить? Іначе в нас ми не нападаємо і не чіпаємо їх, і не лякаємо. Ми нічого не говоримо. Не лізьте до нас. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Продовжуємо випуск. Операція «Евакуація». Білий дім розпорядився, щоб усі державні службовці США залишили Київ. Таке повідомлення поширила телекомпанія CBS. Поїдуть лише зі столиці чи взагалі з України? І як тепер працюватиме американське посольство? Дмитро Анопченко з'ясував усі деталі. Всі американські держслужбовці мають залишити Київ протягом наступних 24-48 годин, повідомила телекомпанія CBS із посиланням на три поінформованих джерела в українській столиці і у Вашингтоні. Ця новина оприлюднена в неділю. Відповідно, дедлайн, якщо вірити цій інформації, вечір вівторка. Що означає цей наказ? І що, власне, відбувається? Мова у першу чергу про американську амбасаду у Києві. Чиновник Держдепартаменту підтвердив мені, що дипломати терміново переїхали і з цього моменту працюють зі Львова. Підкреслюють, це тимчасово. У самому приміщенні посольства у Києві залишаться тільки охоронці і технічний персонал, який має опікуватися життєдіяльністю будівлі. Зі вчорашнього дня призупинено абсолютно всі консульські послуги у Києві. Дипломати намагатимуться оформлювати візи в екстрених випадках, працюватимуть консульські співробітники у Львові, але це скоріше виняток. І тому українцям радять звертатися по візи в дипломатичні установи США в інших країнах. Поінформовані джерела також підтвердили, що наказ залишити українську столицю отримали і співробітники інших державних структур і проєктів, що фінансуються американським урядом, а того ж агентства з міжнародного розвитку, та консультанти, які допомагали українським урядовим структурам, зокрема і силовикам. Є держслужбовці, які взагалі виїхали з України, але здебільшого йдеться про переведення до Львова. За неофіційними даними, які у прес-службі організації коментувати відмовились, тобто ані підтвердили, ані спростували, наказ вивести своїх співробітників із представництва в Україні та навіть їхніх найближчих родичів віддав і Європейський банк реконструкції та розвитку. Для них терміново орендували кілька готелів. Напрямок евакуації – Західна Україна. У Міжнародному валютному фонді станом на тепер не відповіли на наш запит, чи здійснюється передислокація співробітників Офісу МВФ в Україні. Але за даними джерел у фонді це питання активно обговорювалося. А співробітникам Світового банку в Україні, за неофіційними даними, керівництво порекомендувало залишатися на зв'язку, але за можливості виїхати у безпечне місце. І кардинально протилежна позиція у керівництва Організації Об'єднаних Націй. А ООН має в Києві величезну кількість співробітників, кілька сотень, якщо врахувати тих, хто працює в різних структурах системи Об'єднаних Націй. Офіс Генсека повідомив, що формат місії ООН в Україні не змінюється. За словами речника генерального секретаря Стефана Дюжарика, змін у присутності Об'єднаних Націй в Україні немає. Джерела у Києві також підтвердили, що робота ООНівських штатних співробітників та контрактників в українській столиці триває у звичному режимі і про жодну евакуацію не йдеться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Польща не планує евакуювати дипломатів з України на тлі повномасштабного наступу РФ. Про це заявив речник польського уряду П'єтр Мюллер. Водночас Польща рекомендувала своїм громадянам утриматися від поїздок до України без нагальної потреби. Нагадаю, у п'ятницю радник президента США з національної безпеки заявив про ймовірне вторгнення РФ в Україну вже цього тижня. Через це деякі посольства почали закликати своїх громадян виїжджати з країни, однак самі відомства далі функціонують, залишаються працювати у Києві посли Великої Британії, США, інших держав, зокрема очільник представництва ЄС в Україні Матті Масікас. Працює, як раніше, представництво НАТО. Столичні литовища Бориспіль і Жуляни далі працюють у штатному режимі. Відповідну заяву поширили прес-служби аеропортів. Нагадаю, 12 лютого найбільші світові страхові компанії повідомили українським авіаперевізникам, що протягом 48 годин
вони припиняють страхування літаків для польотів у повітряному просторі України. На тлі таких новин нідерландська компанія KLM оголосила про припинення польотів в нашу країну. Утім, у Мінінфраструктури оперативно заявили, що небо над Україною залишається відкритим. Кабмін, свою чергою, виділив 16 мільярдів 600 мільйонів гривень на гарантування безпеки польотів над Україною. Служба безпеки України закликала українців не піддаватися паніці та зберігати спокій. Вранці СБУ оприлюднила заяву. І в ній зазначено, що сьогодні вітчизняний інформаційний простір зазнає безпрецедентного впливу. Україна зіткнулася зі спромами системного нагнітання паніки, поширенням фейкової інформації та викривленням реального стану справ. Усе це ніщо інше, як чергова потужна хвиля гібридної війни, йдеться в заяві. Вже пізніше речник СБУ Артем Дегтяренко нагадав, що наша країна перебуває у стані гібридної війни, а співробітники відомства викривають ботоферми та агентурні мережі іноземних спецслужб, які поширюють фейки про небезпеки для країни. За словами Дегтяренка, СБУ аналізує різні сценарії розвитку подій. Разом із керівництвом держави, представниками виконавчої та законодавчої влади, іншими правоохоронними та безпековими органами ми готові реагувати на ситуацію не тільки тоді, коли виникне така необхідність, а заздалегідь. Сила України не лише в потужній армії, а в єдності кожного з нас. Разом ми здатні захистити Україну. Про готовність влади Києва попереджати провокації та вистояти навіть в умовах можливого військового нападу заявив міський голова столиці Віталій Кличко. Він наголосив, що для стабільності ситуації та життєзабезпечення міста важливим є безперебійне енерго, тепло та водопостачання. А також запевнив, що підприємства готові впоратися з перебоями мобільного зв'язку та інтернету. Також у Києві планують покращити систему сповіщення населення. В цій ситуації ми діємо за чітким планом. Скоординовано працюють сили цивільного захисту Києва. Це комунальні, аварійно-рятувальні служби та інші. Загалом йдеться про 13,5 тисяч людей особливого складу, то понад 780 одиниць техніки. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Поблизу Водяного на півдні Донеччини противник застосовував важкі міномети 120-го калібру. Із гранатометів та стрілецької зброї гатив поблизу Мар'їнки, Катеринівки та Водяного. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Сьогодні зранку на фронті одне порушення. На Донеччині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Докладніше Ігор Левино. Це буде просто пушечне м'ясо для їх. А там уже хай себе в Росії думають їхні батьки, матері, як туди поїде груз 10. А поїде дуже багато. Ці слова українського десантника адресовані усім, хто хоче воювати з українцями. За роки війни на Донбасі хлопці добре навчилися бити ворога. Кажуть, супротивника не можна недооцінювати, але певні, не такий він страшний, як його малюють. У нас теж дуже велика армія, добре підготовлена, багато резерву. Так що для нас це не проблема їх зупинити. Це був 2014 рік, я закінчив школу, був випуск. І я бачив по телевізору те, що показують, що у нас робиться на нашій країні, що робиться на Донбасі, Луганську. І мені було дуже обідно, що це у нас типу, так і сталося, я навіть не міг подумати. І зразу собі сказав, що як закінчу школу, зразу піду, не піду вчитися, піду боронити нашу країну, нашу державу, наших людей. Молоді, вмотивовані хлопці, та в кожного за плечима не одна ротація на фронті. Нині десантники утримують ділянку фронту під Горлівкою, селище Зайцеве. Останнім часом ворог тут зачаївся, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Крайній раз, як був обстріл, то було видно, вечором, як вони стріляли по своїм позиціям, а потім відстрілювалися по нашим. Будто імітує, що ми там по нівагом відьомо. Армійці кажуть, ворог регулярно влаштовує провокації, вдається до таких ганебних методів, обстрілює власні ж позиції, аби потім пропагандисти розповідали, що це українська армія не дотримується режиму тиші. Їхня преса заїхала, знімали, вони спеціально вночі стріляли 3 рано.
самі по собі. Лінія фронту пролягає по вулицям Зайцевого. Скрізь можна побачити понівечені та зруйновані оселі. Звуки боїв та канонада стали звичними для місцевих мешканців, а їх тут і досі проживає близько сотні. Ну, та зараз спокійніше. Ну, от сьогодні от я тут от ковбаюся. 20 вистрілів. Це що? Ну, не до нас. Ну, от. Це тишина та, яку соблюдають. Такі фронтові реалії. Під звуки канонади люди займаються звичними справами. А на єдиному у селі дитячому майданчику бавиться малеча, яка вже не звертає уваги на обстріли. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». І це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Він буде в ефірі рівно о 20:00. Не пропустіть, не панікуймо. Побачимося завтра, як завжди. На все добре.